почати бити та масу, в основному на рельєфу. У цій підурок я показую взагалі, скільки я можу максимум подати. Перша вправа, яку я завжди використовую, коли починаю в мене бітися, це базова вправа з дишта. Тут для початку, звичайно, зробити розминку, за 5-5 суб'яв, це все розкину, ми зразу пройдемо вправу. У мене зараз порожній гриф, але я вам скажу. Головне не втулитися, руки пускати на повністю і плавно піднімати. Тут можливі два варіанти підйому на біцепс. Перший варіант. Опускаєте і тут біцепс піднімаєте до лінії грудей. І другий варіант, коли при підйомі ви піднімаєте трішки гірки, тобто ви задіюєте більше плеч. Ну, в принципі, якщо ви кажаєте суто біцепс, я рекомендую просто піднімати біцепс. Плавно. Ніяких лишніх рухів, і особисто моя порада, я люблю працювати на напрямку. Не впускаєте різко штану, а відпрацьовуєте плавно на кінці. Це допомогти ваші зв'язки, сухожилля, передпліччя додатково. Це наша перша вправа. Так, друга вправа на біцепс на максу. Плавку я вже приготував, бажано кут, ну, не менше 60 градусів. Вага повинна бути та, щоб ви робили без ніяких щитників, без ніяких коливань тулу. Просто плавно піднімали руками. Виглядає так. Руки трішки розгорнуті в сторони. Повністю розслабляєте в вертикалі положені руки. І піднімаєте. Працюємо десь 4-5 підходів у цій вправі. 8, 10, потім 12. Залежить вже від ваги, як вам на важко йде. Я забув про першу вправу. Перші вправі так, базові вправі на біцепс. Виконуємо, ну, 4-5 повторень. Ну, якщо ми працюємо на масу, на мій погляд більше, ніж 10-12 повторень не потрібно. 4 підходи, по 10-12 повторень на масу. Третя вправа у нас буде на рельєф. Переважно я стараюся використовувати одну вправу на масу і одну вправу на рельєф. Сьогодні я вставив по 3 базові вправи. Це третя вправа. Так. Нам потрібно гантель в моменті для того, щоб показати, як виглядає, і упора. Упора, щоб спина наша тримала 90 градусів. Використовуємо так, спину я зроблю так, щоб було вище. Обов'язково, щоб рука була в вертикальному положенні, яка ця позиція нам дозволяє повністю витримати руку. І плавно знімати. Навіть важливо використовувати дужче супінати. Для того, щоб якраз подивився на рельєф нашого місця. Отак. Так, 67 кілограм. Дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підлайки.